Хмельницькому попрощались із двома військовослужбовцями. 23 мільйони гривень з міського бюджету. Ще в одній школі обласного центру розпочали будувати укриття. У 71 працює тренером. 40 років готує важкоатлетів та гирьовиків, майстер спорту з важкої атлетики Микола Кравченко з Волочиська. Вадима Бойченка, військовослужбовця 1981 року народження, сьогодні відспівали у Хмельницькому свято-георгіївському храмі. Він загинув 7 листопада цього року внаслідок мінометного обстрілу біля населеного пункту Терни Донецької області після 9 місяців військової служби. На війну, каже сусід загиблого Олександр, Вадим пішов добровольцем. Востаннє, розповідає, бачив його 5 листопада, коли боєць приїжджав до матері в село у відпустку. Неділю він приїжджав сюди, дали 5 днів відпустки, і він уїжджав і попрощався з мамою, дуже обнімав. Ну, каже, чекайте, мене буде все добре. Так, це неділя, а вже через 2 дні його вже не стало. За його словами, до війни Вадим працював на різних роботах, найдовше зварювальником. Каже, згадує його як працьовитого, хазяйновитого чоловіка, помічника батькам. Покладистим в житті, мамі допомагав, сім'янин, будемо казати, дура сім'я, його любить. У Вадима залишилася вдова та діти, каже родичка Зоя. Троє діток, дружина. Дуже доброю людиною був. Веселим, життєрадісним, трудолюбивим. Поважав батьків. Ми його знали з маличку. Він виріс у нас на очах, пішов воювати. І бачите, як трагічно. Обірвалося його життя. Ми всі сумуємо, будемо пам'ятати. Загинув Вадим Бойченко в 42 роки. Його поховали на Алеї Слави Хмельницького. Із Ярославом Соловйовим, 52-річним військовослужбовцем, хмельничани прощалися в ритуальній службі. Його тіло привезли в закритій труні. Радіотелефоніст 32-ї окремої механізованої бригади підірвався на міні 31 жовтня цього року біля Іванівки Куп'янського району Харківської області. Про це стало відомо Суспільному з власних джерел. Новопредставлений Ярослав, він захищав нас, захищав наших дітей, наших онуків, захищав нас Хмельницький. Я бажаю своїм обов'язком відвідувати поховання героїв. Наших героїв. За закритою труною загибло йшли двоє людей – його вдова та її донька. Ярослав – переселенець з Лисичанська, звідти й дружина та її донька. Призвали його на службу не Хмельницьким військоматом, та ховатимуть на місцевому кладовищі на Алеї Слави, бо тут наразі мешкають його найближчі люди. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Через відсутність укриття у Хмельницькій середній загальноосвітній школі номер 13 імені Михайла Чикмана учні 5-11 класів змушені навчатись на базі іншого навчального закладу, розповідає восьмикласниця Софія Віскан. Ми зараз навчаємось в другій гімназії, у другу зміну. Це достатньо важко, тому що у першу половину дня ми маємо свої дистанційні уроки, які не маємо можливості провести у другій гімназії. Це потрібно завчасно виходити, скільки їхати, як зима, осінь, це дуже темно. Тому що рано темніє, це достатньо важко. Роботи з будівництва укриття на території Хмельницької середньої загальноосвітньої школи номер 13 розпочали всередині жовтня, розповідає директорка закладу Ніна Холуб. За її словами, однією з перепон будівництва була відсутність вільної ділянки на території школи. На сьогодні вона вивільнена. Здійснено демонтаж і перенесення пам'ятника воїнам Другої світової війни. І так на шкільному подвір'ї з'явилася ділянка під забудову. Дане укриття розраховано на 250 осіб. Договір на будівництво споруди цивільного захисту підписали на початку жовтня, розповідає директор будівельної компанії Валерій Ковальов. На 367 квадратних метрів буде тут бомбосховище під землею. З двома виходами, з ліфтовою і зі всіма сантехнічними приміщеннями. Як ви бачите, техніка працює одна на другій, і люди стараються побистріше це все зробити. Затягнули дуже багато часу з підготовчими роботами світло-вода, підготовлення самої будівельної площадки. Нині у середній загальноосвітній школі номер 13 навчаються 412 учнів, каже директорка. 212 дітей – це учні перших четвертих класів. Вони навчаються в стінах рідної школи, але з умовою використання найпростішого укриття, найближчого дошкільного закладу. В
Вчитель Олександр Гуць розповідає, з якими незручностями стикається через відсутність у школі власного укриття. Я, як вчитель, маю музичне мистецтво, маю їхати і сюди на уроки, і потім вже ж одразу їхати на уроки в другу зміну, в другу гімназію. Досить незручно, тому що втрачається час на дорогу, і інколи навіть в дорозі діток зустрічає, так само і вчителів зустрічає тривога. Копанню котловану передували роботи з укріплення школи, каже Валерій Ковальов. Виконано бурунокційні сваї, які йдуть на укріплення школи другого корпусу, як ми бачимо, вже вона укріплена. Ми будемо намагатися, якщо дасть погодні умови, нам вийти з земельних робіт для того, щоб почати вже будівельні монолітом заливатися до настання морозів. До 31 березня нам треба вийти з будівництва, передати даний об'єкт. Вартість укриття – понад 23 мільйони гривень, каже начальниця управління капітального будівництва Хмельницької міської ради Тетяна Поліщук. За її словами, 10 виділили з бюджету цьогоріч, решту – наступного року. Кожен заклад освіти має бути заживлений двома джерелами незалежного живлення. Підрядник на сьогоднішній день придбав вже підстанцію, до якої ми маємо підключатися. Її буде встановлено на місці зрізування дерев. Закупили весь метал. За словами виконувачки обов'язків директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольги Кшановської, на будівництво укриттів у 7 школах та 2 садочках громади з бюджету цьогоріч виділили 135 мільйонів гривень. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Ведмедя Балу з зоокутка у Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана безоплатно передадуть до природного парку «Синевир». Відповідне рішення ухвалили депутати під час пленарного засідання міської ради, розповів хмельницький міський голова Олександр Семчишин. За словами директора комунального підприємства «Парки і сквери» міста Хмельницького Олександра Бондарчука, зв'язуватимуться із ветеринарами «Синевиру», аби узгодити, коли та як транспортувати тварину. Зараз ведмідь Балу готується залягти у сплячку. Нагадаю, на доручення міністра захисту довкілля та природних ресурсів Руслана Стрільця перевірили умови проживання бурого ведмедя Балу в Хмельницькому зоокутку у парку імені Чекмана. Місцева екоактивістка Дар'я Гвоздєва написала у своєму інстаграмі, що клітка, де мешкає бурий ведмідь, замала для хижака. За словами начальниці відділу взаємодії з громадськістю та засобами масової інформації екологічної інспекції області Наталії Сологуб, бурий ведмідь живе у парку Чекмана 4 роки. За цей час, за її словами, жодної скарги щодо неналежного утримання хижака до них не надходило. Тож і перевірок не здійснювали. Поліція ж зацікавилась умовами проживання ведмедя. Наразі відкрито кримінальне провадження за статтею про жорстоке поводження з тваринами. Триває досудове слідство, розповіла прес-секретарка Хмельницького райуправління поліції Віра Мазур. Використані газові балончики для військових повторно заправляє волонтер Вадим Касьянов. Вадим – колишній учитель трудового навчання. Займатися цією справою почав під час війни. Чоловік просить вдома таке не повторювати, бо це небезпечно. Балончики йому приносять люди. Зараз Вадим заправляє також старі автомобільні вогнегасники газом. Кинули там оголошення кругом по групах. Зараз там збираються вогнегасники. Там з Хмельницького дзвонили, там штук 10 є, ну і тут там кілька людей. Ну, звичайно, почали зі свого, воно все лежить. 2000 готових балончиків безкоштовно передав на передову волонтер з початку повномасштабної війни. Новий такий газовий балончик може коштувати і 70 гривень, говорить Вадим. Собівартість повторної заправки їх – 12 гривень. Розпалити костер в сиру погоду, в дощ – ну, нереально. Та й до того всього дим видає позиції. А на газу приготувати там чи підігріти собі їжу – це ну, значно краще. Тобто люди собі можуть зварити, загріти і зігрітися. До кілька літрів кастрюльку можна покласти, там щось загріти там, або кружку. В похідних умовах там то 2-3 дні на одному балончику можна там собі приготувати. Вадим також зварює із використаних газових балонів буржуйки. Їх передав військовим 4. Одну ще планує надіслати. Вдома Вадим переобладнав холодильник у сушку для овочів. Їх разом із дружиною нарізають та сушать для наборів супу, які також передають військовим. Це був холодильник колись. Ми його вирішили заставити в другу сторону працювати. Є потреба в зелені сушеній завжди. Це ну, круглий рік. З літом цим простіше, а от я зима, ми зараз робимо запаси, стараємося, там є деякі ж зробили запаси, ну, я думаю, зараз люди перед оранкою трошки дають там то петрушки, там то кропу. Вадим говорить, закупляє потрібні деталі за власні кошти, також організовує збори в інтернеті, каже, у чому є потреба зараз. Вогнегасники, далі, ну, відповідно, трохи грошей для того, щоб їх все ж треба, ну, не безкоштовно можемо, треба крани, треба ці оберігачі.
Минулого року з городиною допомагали люди. Цьогоріч овочі сім'я сушить тільки з власного городу. Для цього садили більше. Дружина Вадима Майя Ткаченко каже, волонтерить у вільний від роботи час. До 5-ї години я на роботі, потім додому, поки доберусь. І так от всі разом. Працюємо ввечері, стараємося натирати. Зараз син допомагає, йому вже 12 років. Починали з картоплі, це було саме необхідне. А потім ми почали варити буряки, картоплю, моркву, сушити зелень. І до цього часу. Вадим Касьянов розповідає, минулого року сім'я більше тонни сирих овочів переробила на сухі супи для військових. Цьогоріч – 4 центнери. Передають на фронт і мед з власної пасіки. Волонтерити, каже Вадим, не припинятимуть до перемоги України. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Майстер спорту з важкої атлетики, заслужений працівник фізичної культури і спорту Микола Кравченко, 71 рік 15 разів підтягується на турніку та робить вправи на брусях. Розповідає, народився в багатодітній родині, з дитинства вже шукав підробітки, аби допомогти сім'ї. В цьому, каже, формувався його характер та вміння долати труднощі. На заняття спортом його надихнув друг старшого брата. Він на рапа, без всякої техніки, 100-кілограмову штангу саморобну вжимав на 5 разів. Він в 8 класі. Мені воно, як сказати, заложилося. І вже сам у випускних класах досяг результатів у спорті. І сонце крутив, і хрест робив, і сальта, і на рапа теж, кілограм 90 я на рапа, як кажуть, без техніки. Після закінчення школи Микола Кравченко служив в армії, навчався, після працював у Волочиську електриком на залізниці. Здобуття далі вищої освіти за цим фахом, розповідає, давало можливість кар'єрного зросту. Від цього він відмовився через мрію далі розвиватися в спорті. До Кам'янець-Подільського пединституту вступив, каже, з третьої спроби. Вже поступив, почав вчитися, строївся, на швейну фабрику методістом производственної гімнастики. Працював там спартакіад, де вигравали. Я бачу, для душі буде то добре, то не то. Омріяну роботу тренером отримує після перших обласних змагань сина, якого на той час тренував. Він коли ривок робить і толчок, і зал стає, йому аплодирує. Підходить Микола Степанович Столярчук, він на железнодорожній станції Хмельницьку, голова профкома. Каже, Микола Іванович, ти хочеш працювати тренером? Я кажу, хочу, це моя мрія. Він каже, завтра ти вже на роботі, тут у районній раді Колос, вже тренером. Весь час тренерської роботи, набираючи до себе в секцію школярів, каже Микола Кравченко, сам демонстрував власну фізичну підготовку. Приходив в школу, підтягувався, робив стойку на руках, віджимався на руках стойки. Розповідає, учнів набирав із дітей гарно вихованих та дисциплінованих. Із таких, говорить, завжди виходили успішні спортсмени. Ті діти, звичайно, вони мовчали, вони слухали і вони серйозно підходили до цієї справи. Дали йому задачу по плану і вони виконують все. Наразі його тренерські результати – чемпіони світу та Європи з важкої атлетики та гирьового спорту. Більше 20 майстрів спорту. Але найбільшою мрією за тренерську роботу, каже, є виховання олімпійського чемпіона. В свої 71 Микола Кравченко говорить, на свій вік себе не відчуває. Тому тренуватиме чемпіонів і надалі. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.